піснями, танцями, театралізованою виставою та млинцями Слов'янськ відзначив Масляну народними гуляннями. Цього разу на площі було небагатолюдно, багатьох налякав ранковий дощ. Слов'янці, які наважилися прийти на свята, поділилися з нами своїми враженнями. Весна, сонечко виглянуло, після довгої продовжительної зими. Хочеться поздравити всіх вас, всіх жителів нашого міста з чудесним праздником Масляниці. Здоров'я, щастя всім, хорошого настроєння. Зараз в житті дуже мало радості, тому хочеться, щоб у всіх була радість. А в першу чергу треба починати з себе, щоб у кожного в душі була радість. Ну і все, мабуть. А весна нас і так все одно прийде. Веселі люди, багато молодежі, саме головне. Ну, а так все хорошо. Традиція напечь блини, зятя в гості позвати, накормити від душі. Вот. І з друзями, звісно, відмітити Масленицю. Точно так же ж блинами. Скоморохи зібрали всіх бажаючих до хороводу, а школярі змагалися у спортивних естафетах. Йдуть уже соревнования і по прыжкам, вот, і по знанням дітей в стилі народних традицій. Поэтому, конечно, мы надеемся, что праздник пройдет весело, что детям это мероприятие понравится, и таким образом они будут причастны к истории своего народа. Свято Масляної – останнє напередодні Великого посту. Воно сповнене народних ритуалів, обрядів і традицій, одна з яких – обов'язкове частування млинцями. Я люблю блини, і у мене дуже вкусне тісто на блини, я сама його роблю. Люблю з творогом, це перша чергу, потім вже люблю з м'ясом, потім з грибами, потім там, люблю з яблуками, з вишнями. Ну, у мене около 40 рецептів блинів. Упродовж цього свята з головної сцени міста громаду вітали творчі колективи міста піснями і танцями та цікавими конкурсами. Переможців винагороджували смачними млинцями.